Влітку дуже хочеться смачненького і особливо з додаванням фруктів та ягід, які ростуть у нашій місцевості. Сьогодні будемо говорити про смачний десерт, найсмачніший, який може бути влітку. Тому що до нашої студії прийшла Оксана Ворона, кондитерка, вона знає точно, що треба зробити зараз цих фруктів та ягід, аби вам було смачно. Оксана, рада бачити вас у нашій студії. І я дивлюсь ось ці смаколики, які вже в нас лежать на столі, отакі літні, прикрашені дуже гарними квітами. Дякую. Вони якраз можуть відобразити той настрій літній, який всі ми зараз відчуваємо. Літо є, літо зараз спекотне, літо таке, як жарке-жарке, але випити чаю, з'їсти чогось смачненького – оце найкраще. Так. Що ви пропонуєте як кондитерка нам зараз до вжитку? Зараз дуже популярне, все без цукру, максимум натурального, не переварене, тому на перше я таке пропоную мармелад, це з малини. З малини мармелад? Так. Можна з полуниці робити, з яблук, з будь-чого. Смакота. Оксаночка, я зараз покажу ближче оцю вашу красу, смакоту, як вона виглядає. Подивіться, притрушена вона білим, що то... Це цукрова пудра, але її тут максимум 5 грамів. На фігуру так, вона ніяк не скажеться. На фігуру вона не буде у нас помітною на нашій фігурі. Дуже гарні такі розрізані шматочки малинки, малинові такий десерт. Чи додаєте ви туди цукор? Ні, не додаю. Тут знаходиться мед. Але що важливо, мед потрібно вложити, коли вже маса застигла, щоб мед не ставав ядом, як в нас правильно кажуть, 40 градусів, навіть краще 38-37, щоб не перевищити цю позначку. Ось так, дивіться, як дівчата зараз дуже слідкують за фігурою, поменше цукру, більше всього корисного з ягід, фруктів і всього, що є. І можна отакі от готувати дуже смачні смаколики. Оксаночка, а скажіть, от, чи можна їх на зиму готувати? Так, звичайно. Навіть якщо ви приготуєте і покладете в морозилку, тому що в холодильнику все одно є там 2-3 неділі максимум, коли вони можуть стояти. Бо це ж все-таки фрукти, вони не стерилізовані, там ніяких консервантів немає, і можна заморозити. І, наприклад, взимку ви достали, і у вас в роті малинка. Дуже смачно. Вона трошки стає густішою, вариться? Чи який рецепт? Рецепт такий. На 400 грамів малини я брала 30 грамів меду і 8 грамів агар-агару. Малинка заварюється блендером. Ну, перше ви блендером зробили збити як треба. Пюре. Так. Кісточки можете перетерти, хто не любить. Я люблю, щоб максимум користі було, тому я кісточки залишаю. Прогріли їх, заварили, от тільки закипіло 2 хвилини, покипіло, не більше. І вимикаєте, додаєте агар-агар, розмішуєте, і потім вже, коли 40 градусів, додали мед. Це ж наскільки натуральний продукт, уявляєте? Так. Малина зберігає усі свої властивості, бо ми її не варили довго, ми не стерилізували, не консервували, ми нічого з нею такого не робили, просто довели її до кипіння, майже, можна сказати, так. І додали агар-агар, це теж дуже корисно для нас. Так. І все, і ми можемо притрусити трошечки там чимось, просто для можна краси. Можна кокосовою стружкою обваляти, це теж дуже смачно і гарно виглядає. І розрізаємо потім вже на шматочки порційні, і можна вживати. Так? Якщо є якісь силіконові форми, можна заливати там в формі сердечок, зірочок. Я думаю, дітям буде дуже цікаво їсти різноманітної форми. Ну, неймовірно, клас. От подивіться, який рецепт у нас є. Така альтернатива влітку різним солодощам, та для чого купувати, чи для чого, наприклад, там їсти цукор, якщо є така краса. Так, можна воно навіть не таке солодке, от як ми звикли, там мармелади всі в цукрові, але ж ми їмо малину, звичайно, звичайно, ну, як ягідки, так. Тобто вона солодка. А як же? Ми, коли не обов'язково додавати стільки цукру, щоб воно якось... Ну, щоб підсолодити, так. Оксан? Але ж зараз дієтологи всі кажуть про те, що цукор – це шкода, це не те, що нам потрібно для нашого організму, це не те, що ми хотіли б вживати кожного дня, тому люди потихеньку починають
від нього відмовлятися. І якщо є така альтернатива, переходити на натуральність, на свіжість, на ягоди, а можна із смородини зробити, мабуть. Так, без чого. Так, і якщо це мед, він додасть такої дуже неприторної, дуже смачної такої солодинки. Можна взагалі не додавати, якщо діти люблять солодке, можна більше меду, можна полуниці додати, 50% малини взяти, 50% полуниці і буде солодке. Ну клас, смакота. Так, Оксана, ви ще принесли, тут я дивлюся, в баночках іще є якась смакота. Так. Що це таке? Це варення сливове. Сливове. Так, ось, подивіться, як воно виглядає. Закручене воно кришечкою і пергаментом. Ну, так, взагалі, дуже гарно виглядає. Дякую. Так, це теж натуральний продукт. Так, натуральне. І тут я знову дотрималась максимум натуральності, залишила шкірочки, все це блендером перебила, знову зварила, тільки тут вже йде не агар-агар, а пектин. Він також натуральний, добувається він або з цитрусових фруктів, або з таких, як яблука, ну, з зелених сортів, в них найбільше. Тому це все натуральне. Пектин навіть додають до дитячого харчування. Так. Можна дітям, можна дорослим, можна усім. І теж немає цукру. Немає. Сливки треба просто обирати для себе, які вам подобаються. Хочете солодкі, будь ласка. Так. І такий смачний продукт. Обов'язково банки стерилізуємо, десь 20-30 хвилин, навіть можна довше, якщо час є. Також варення в нас доводиться до кипіння 2-3 хвилини, не більше 5, тому що вже втрачається користь продукту. І розливається по банкам, доки ще гаряче закрутили баночкою, потім воно застигло і можна на зиму відкривати і їсти свіженькі сливи. Свіженькі сливи вже в нас є. Колір зберігається. Як ви досягаєте такого ефекту? Трошки додаю лимонної кислоти, трошечки зовсім. На цю баночку я брала 500 грам сливів, 8 грам пектину і на кінчику ножика лимонної кислоти. Ну, це для того, щоб зберігався колір. Так, так, воно коли вариться, воно все одно такий більш коричневий колір, але коли воно застиває, воно набуває такого гарного відтінку. Угу, так, є такий варіант. Ось таким може бути ваш солодкий стіл. А є ще у нас тут варіант. Це що з персику. Це? Рецепт такий самий, 500 грам персиків. Ну, очищених персиків, звичайно. Без шкірочки. Без, так, я уявляю, скільки це вам... Без кісточки. Кісточки. А шкірочки залишаються. Я люблю залишати. Так. Я колись, я пам'ятаю, готувала варення і обчищала шкірочки. Пам'ятаю, дуже хотілося отримати такий продукт, щоб були просто половинки і щоб можна було залити їх сиропом. І тоді нібито мені здавалося, що вони будуть такі, як свіжі, цілі, цілої форми. Але ж можна зробити так. Можна шматочками класти, хто любить там діставати які шматочки гарно. На творог можна зранку класти, на тости мастити. Тому це такий... Тут персик, так? Так. Персик перебитий на блендері разом зі шкірочками. І щось тут додаєте теж? Також пектин. І трошки лимонної кислоти. Так, трошки лимонної кислоти. І тоді колір зберігається. І колір зберігається, і при, якщо ми додаємо лимонну кислоту, то при варці вся фруктоза, яка знаходиться в фруктах, вона, як сказати, набуває солодкого смаку. Ага, тобто це от варення, можна сказати, з персиків, воно просто буде неймовірно смачним. Я собі вже уявляю, буде солодким, це буде трошки з кислинкою, бо це слива. Так, так. Це тут більш солодке, солодке. Але все одно, це не такий смак, який ми звикли від прям джему. Дуже, ага. Так. Ну, не джем. Так, не джем. І давайте подивимося консистенцію, я вам зараз покажу. Якщо хтось хоче, наприклад, густіше зробити, більше пектину, там, на 2-4 грами, і це вже дасть свій результат. Так, відкриваємо зараз, так, дивимося, що тут зараз у нас. Зараз я покажу, яка тут консистенція. Ось, подивіться, воно таке, ну, не занадто як густе. Як пюре, так. Так. І можна додати більше пектину, воно буде схоже на джем.
Так, ну таке от з хлібчиком, трошки підсмаженим, це теж дуже смачно до чаю. Так. Я дивлюсь, що зараз взагалі дієтологи переходять саме на такий варіант, коли ми можемо приготувати дуже смачні продукти, не втрачаючи їхніх природних, тих цілющих властивостей, які є у кожному продукті. Бо якщо ми використовуємо персик, то на зиму, звичайно ж, нам хочеться його або там чи заморозити, чи якось, наприклад, обробити, але ж він повинен бути персиком, так, відчувати якщо продукт. Якщо персик морозити, він потім втрачає трошки свою структуру, і він стає такий м'який, не дуже приємний, якщо його їсти. Такий спосіб буде простіший. Якщо хочете щось заморозити, це краще диню морозити, кубиками наскладали в контейнер і заморозили. Там дуже багато води, тому коли розморожується, структура майже не міняється. А кавуни? Кавуни, теж дині, можна? Так. Пробували ви таке робити? Так. Ага. Ну і є такі фреші, коли з кавунів можна робити зараз просто сік, його відсідити і потім наливати вже в контейнери і взимку додавати, і можна їсти навіть такі справжні кавуни ще взимку. Ну, якщо отак от ми зараз можемо зробити такий висновок з приводу тих продуктів, які є на сьогодні у нас, то, мабуть, з усього можна робити. Так, з усього. Головне дотримуватись температури, щоб довго не кип'ятити, щоб не втрачало своєї користі, і якомога менше цукру. Я знаю, що багато зараз кондитерів використовують саме от такі, от як ви зробили, такі желейні цукерочки. І вони можуть зробити їх по-різному. От в Туреччині просто дуже популярні от рахат лукуми різного виду, там з горішками, з додаванням якихось насіниночок, багато чого. І вони також додають туди трошки або желатину, або агар-агару. Чи можна, наприклад, замінити агар-агар желатином? Чи можна зробити таку консистенцію, яка буде тягнутися? Ну, так як, наприклад, в таких желейних цукерках. Так, це більше меду додаєте до рецепту і більше агару. І він такий буде, як більш такий плотний, тягнучий. Обваляти також можна це в горіхах. Ну, мілких горіхах дуже смачно буде. Є ще такі рецепти, коли використовується кукурудзяна мука. І от те борошно, яке ми звикли використовувати, воно не настільки приємне на смак, щоб їсти його сирим. А от кукурудзя не використовують. І теж обвалюють його, наприклад, в ньому. Так, підсушують на сковорідці, воно таке хрустяще стає, обвалюють, воно дуже смачне і ароматне. Так, ви теж виготовляли таке? Не виготовляла, але я переглядала ці рецепти. І коли готували, то казали, що ну, воно нагрівається і пахне кукурудзяними такими пластівцями, дуже приємний аромат. Зараз хочеться, знаєте, от з'ясувати і дати поради тим людям, які вже хочуть собі щось приготувати, які хочуть мати смаколики натуральні. Що їм краще туди додати вже до існуючих продуктів? Ну, от, наприклад, малинка зараз є, так? А є полуниця. Може бути, наприклад, лохина, так, дуже смачна ягода. Коли ми бачимо, що зараз вона трошки здешевшала, ми можемо її купити більше і, можливо, з неї теж приготувати такі смачні цукерочки. Її також можна розбити блендером і ось за таким самим рецептом її зробити. Якщо вже це буде така тягнуча така суміш, яка потім застигає, і багато людей використовуючи її, роблять помилки. Потім починаєш її різати, наприклад, а дивишся, воно там не застигло. Чи можна це переробити, чи то вже все на смітник? Так, агар-агар, він термостабільний, тобто можна і заморожувати, і гріти на високих температурах, там майже 180-160 градусів. Тому, якщо не вийшло, ви його розтоплюєте на водяній бані, можна, або в кастрюльці перетоплюєте і додаєте знову агар-агар. Ось як. Так, а з желатином таке вже не вийде? З желатином не вийде, тому що він, якщо його перетоплювати, воно втрачає структуру.
кору, і воно другий раз вже не тої консистенції. Оскільки секретів треба знати для того, щоб готувати вже от таку смакоту. Є ще рецепти, коли люди висушують. Ну, наприклад, от вони зробили якусь суміш, так, зробили пюре, потім розклали його листом так. І починають потім висушування. Чи можна це робити в звичайній духовці? Чи можна це робити в мікрохвильовій печі? Чи краще мати таку спеціальну духовку, де все це висушується і потім складається як пластівцями? Краще це робити в духовці, тому що це такі рівні пласти будуть. Ви зможете потім їх розрізати і от як пастілу завернути. Дуже гарно і виглядає, і зберігати. Як, чи є рецепти такої пастіли? Чи ви виготовляли? І хочеться, знаєте, щоб зараз люди по максимуму використовували все, що в них є. Ну, наприклад, пастіла може бути з груш. От зараз сезон на груші. Так, додаєте агар-агар. Там вже не стільки, скільки в мармелад, менше, щоб він підсушився, а потім, коли ви його складете, він трошки як застив, щоб він не розсипався зовсім. Там більше повинно бути, ніж для таких цукерочок? Менше. А, навпаки, менше? Так. Ага. Якщо ми, наприклад, на мармелад брали 400 ягід і 6 грамів агар-агару, то туди ми, наприклад, на 400 грамів беремо 3, щоб воно просто тримало форму і не давало розсипатись. Так. Ну і потім це все висушується. Коли воно ще гаряче, воно знімається, так, мабуть, гаряче. З тієї плівочки, на якій ви, плівка, чи може бути пергамент. Краще це робити на пергаменті і одразу, ну, тобто ви руками не чіпаєте, а як на полотенечко переклали і завертаєте, поки воно ще гаряче. Бо коли воно вже висохне, все вже так, поламається. Так, зламається. І можна розрізати, якщо ви вже скрутили, ви потім розрізали це все маленькими шматочками так. І порційно можете це все подавати. Насправді класні рецепти зараз з'явилися. Як ви думаєте, чому люди прийшли до цього лише зараз? Чому раніше використовували таку велику кількість? Мені здається, що раніше такої інформації не було в доступі. Деякі люди, які, можливо, там в медицині, вони про це знали і дотримувались. А зараз з'явився інтернет, зараз заходиш і там і ЗОЖ, і все, і корисне. Ну, як ви думаєте, це добре, що так, ми можемо добре. Зараз користуватися усім цим природнім? Ну, наостанок хочеться скуштувати, давайте скуштуємо, що це у нас таке, бо є вони, а хочеться передати вам той смак, що ж принесла сьогодні до нашої студії Оксана. І спробуємо, звичайно. Відчувається справжня малина, її багато, просто надзвичайно смачно. Рекомендую усім приготувати такі смачні цукерочки, приготувати такий, ну, просто неймовірний джем, я не знаю, пюре, назвіть як хочете. Але треба брати від літа усю користь, яка є на сьогоднішній день. Дуже дякую вам, Оксана. Оксана Ворона, кондитерка, прийшла сьогодні до нашої студії, принесла отаку красу. І ми все це зможемо приготувати у себе вдома, зробити смачно. І щоб літо було довше у наших домівках. Хочеться побажати взимку. І взимку. Так, хочеться побажати усім гарних вихідних. Нехай все буде добре. І насолоджуйтесь життям. До побачення. Зустрінемось уже в понеділок.